Вітаю усіх глядачів на телеканалі «Правда тут». І сьогодні ми маємо змогу з вами підвести підсумки 2021 року. А допоможе нам у цьому сьогодні наш гість Василь Володін, голова Київської обласної державної адміністрації. Сьогодні маємо змогу поставити запитання, які цікавлять більшості українців. І давайте розпочнемо з того, що взагалі, от наскільки фінансово успішним став 2021 рік для Київщини? Хочу розпочати з того, що рік був непростий. Ми з вами мали дуже серйозні виклики, пов'язані з епідемією, з проблемою коронавіруса. Також ми з вами мали великі виклики, пов'язані з в економіці, з енергетичними питаннями, в тому числі з цінами на газ, які ми маємо з вами можливість зараз, скажімо так, спостерігати. Але, незважаючи на все це, ми вже можемо констатувати, що обласний бюджет перевиконали. Це пов'язано з цілим рядом факторів, з тим, що в нас, наприклад, тільки за цей рік зареєструвалося нових суб'єктів господарювання більше, ніж 1500. Це, власне, тому розширюється база оподаткування. Також в нас дуже тісна співпраця з податковою інспекцією обласною. Ми опрацьовуємо питання з громадами для того, щоб розширювати базу оподаткування, щоб ті, які є, скажімо так, сірі зони, де, відповідно, отримується прибуток, в тому числі там пов'язаний, наприклад, з землею, щоб податки, відповідно, сплачувалися згідно із законодавством України. Все це в комплексі, цілий ряд питань і нові підприємства, і нові інвестори, які приходять в нашу область, і контроль, і сприяння в сплаті податків дали нам можливість перевиконати обласний бюджет. Навіть, для прикладу, ми двічі розподіляли протягом року, це 250 мільйонів додатково отриманих коштів. Тобто тому є такий позитивний тенденція, позитивний сигнал. Сподіваюся, що наступний рік буде ще успішнішим у нас. Масштабно ми лідируємо Київська область зараз по реалізації програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Зокрема, ми завершили 19 об'єктів, які входили в цю програму, ми вже їх завершили повністю на 100%. Це 5 шкіл, 6 садочків, 6 об'єктів спортивної інфраструктури. І ми зараз працюємо по центру надання адміністративних послуг. Це тільки ті об'єкти, які входили в програму «Велике будівництво». Ще більше десятка об'єктів, які менш масштабні, але не менш значимі, також пов'язані з соціальною інфраструктурою, які також побудовані тільки за 2021 рік у нас в області. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам реалізувати всі плани стосовно оновлення шляхів? Так, у нас було заплановано 80 кілометрів, це по дорогам місцевого значення. Ми перевиконали також цей план. На сьогодні ми маємо 82 кілометри або реконструйованих, або капітально відремонтованих нових автошляхів місцевого значення. Це тільки крім тих, які в нас окремо будуються по державному значенню. Ми знаємо, що масштабний проєкт, це служба автомобільних доріг, реалізувала повністю. Було капітально відремонтовано трасу Київ-Бориспіль. Зараз там просто практично злітна смуга побудована. Можемо злітати. Так, саме так. Повністю, скажімо так, і це не просто дорога, це вся пов'язана із дорогою, забезпеченість інфраструктурою, це і електронні вимірювачі швидкості, це і вимірювачі температури. Тобто це повністю такий масштабний був проєкт, і він дійсно в цьому році був до Дня Незалежності реалізований. А ось як вам вдалося оновлювати матеріально-технічну базу закладів охорони здоров'я саме в Київській області? Ну, також реалізовано було цілий ряд великих об'єктів. Зокрема, це 12 приймальних відділень, які повністю є ті, які практично з нуля побудовані, є ті, які відремонтовані або реконструйовані. Але що саме головне, це не тільки красиве приміщення зовні і всередині зроблене, це і повністю забезпеченість медичним обладнанням цих приймальних відділень. Тобто наші зараз лікарні в районах отримали 12 комп'ютерних томографів тільки в цьому році, 12 рентген-установок приймальні відділення,
відділення, тобто цілий ряд менш дороговартісного обладнання. Але зараз приймальне відділення – це практично вже зразок того, що ми маємо і можемо спостерігати з вами, коли подорожуємо в Європу. Тобто ці приймальні відділення, вони повністю обладнані всім тим, що необхідно для попередньої діагностики, для визначення діагнозу, і щоб людина себе комфортно почувала, там дійсно красиве всередині і ремонти зроблені, і красиве є можливість де відпочити. Крім того, повністю враховано питання інклюзії, то створення безбар'єрного середовища, тобто люди з обмеженими можливостями також мають змогу себе комфортно там почувати, коли їм приходиться звертатися до приймального відділення і відповідного лікарню. Крім того, також ми дійсно суттєво, знову ж таки, пов'язане питання з викликами коронавірусу, займалися подальшим забезпеченням централізованим киснем. Ми знаємо, що кожна нова хвиля, вона стає більш складною, вона ставить нові виклики перед нами. Якщо, наприклад, попередня хвиля, це відсоток завантаженості ліжок з киснем був орієнтовно не більше 30%, то зараз ми мали практично цей відсоток, доходив до 90%. Практично кожен пацієнт, який попадав в лікарню з коронавірусом, він потребував кисню, власне, централізованого кисню, тому що централізоване дає більш потужність і дає більш можливість, скажімо так, допомогти людині вижити, долаючи цю хворобу. А скільки з'явилося таких приймальних відділень, які допомогли саме пацієнтам звертатися за допомогою? 12 нових приймальних відділень ми завершили в цьому році. І це ж, знову ж таки, це не все, тому що були більш дрібніші ремонти, більш, скажімо, це ті приймальні відділення, про які я кажу, 12, це повністю практично нові приміщення. Вони насправді дуже комфортні і красиві. Ось ми саме зачепили тему саме коронавірусу, і зараз продовжується період вакцинації. В якому взагалі він темпі? Чи люди вже більш спокійніше йдуть вакцинуватися? Ну, тут хочу сказати, що ми дійсно, Київська область, як і по багатьох інших параметрах, є лідером по вакцинації. Ми другі в Україні після міста Києва. Так, ми вже перейшли десь тижня 2-3 тому назад, ми перейшли в позначку 50% вакцинованого дорослого населення. Це хотілося б, звичайно, більший показник. Чому? Тому що дійсно люди дещо з недовірою відносяться, і тому я постійно закликаю людей дійсно йти вакцинуватись. Ми з вами однозначно, будь-яка статистика, яку ми піднімемо, пересвідчуємося, що в тяжких станах в лікарні потрапляють люди, які не вакциновані. Це 100%, як кажуть, статистика є. Інше питання – летальні випадки. Вони також 99% – це люди, які не вакциновані. Тому вакцинація потрібна. Дійсно, на жаль, люди не завжди вчасно це розуміють. Уже коли потрапляють в лікарню, коли в тяжкому стані, тоді дійсно кажуть, та, ну, мабуть, мені потрібно було вакцинуватися. Дійсно, це... І знову ж таки, статистика доводить, що вакцинуватись потрібно. А ось дивіться, ще кажуть, якби є COVID, ми про нього не забуваємо, є екологічний такий аспект, про який зараз починає все більше думати суспільство. І що саме робить... Керівництво роблять громади для того, щоб якось допомагати українцям в екологічному напрямі? Ну, я хочу сказати, от з точки зору області, ми в другий рік поспіль проводимо цілий комплекс заходів, у нас діє відповідна програма, це і пропагандування, і ми закупаємо баки для роздільного ведення сміття, роздільного збору сміття. І ми бачимо, що люди дійсно з вдячністю до цього відносяться, і вони готові, якщо їм забезпечувати, власне, ці баки і роздільний вивіз сміття, вони готові це робити. Друге питання в нас дуже критичне – це питання сміттєзвалищ. Особливо ми звертаємо увагу на стихійні сміттєзвалища. Те, з чим ще можливо, скажімо так, на початкових етапах боротися, відповідні кошти виділяються з бюджету для того, щоб ці стихійні сміттєзвалища прибирати. Ми більше 2000 тонн тільки в цьому році. Це, тобто, якщо ми їдемо з вами по дорозі і бачимо просто там скидане це сміття, ми його збираємо. Але це такі більш, скажімо так, поточне вирішення проблеми. Більш серйозне – це питання сміттєпереробних заводів. Воно дуже гостро стоїть в нашій області. Тому на наступний рік ми вже запланували відповідну розробку проєктно-кошторисної документації для будівництва двох сміттєпереробних заводів.
Ми далі будемо працювати відповідно з інвесторами. Є питання, чому з певним скептисом інвестори до цього відносяться, але все-таки ми продовжуємо роботу і бачимо перспективу того, що нам вдасться залучити, вже маючи конкретну документацію, маючи конкретні, скажімо так, параметри цих заводів, залучити до них інвесторів. Ключове питання, яке будь-який інвестор задає, з яким ми зустрічаємося, це питання завантаженості. Тобто, якщо повинно бути дорого для громадянина викидати це сміття, скажімо так, умовно, на стихійні сміттєзвалища, потрібно, щоб в людини був лаз зацікавленість, і вони привозили, власне, громади, комунальні підприємства, привозили це сміття на сам завод, на це. Тому перше питання – це завантаженість. Друге питання, звичайно, це питання тарифів. Да, тому якщо тариф буде такий, який буде стимулювати привозити на сміттєпереробний завод це сміття, тоді в цього проєкту є перспектива, і тоді, звичайно, будь-який європейський інвестор, він прийде і буде будувати в нас ці заводи. Тому я бачу тут перспективу і думаю, що нам це в наступному році вдасться. Ви знаєте, враховуючи те, що вже є заборона на поліетиленові пакети, то віримо в те, що далі буде якби наш народ спостерігати за тим і буде також змінюватися. А ось дивіться, якщо поговорити про освітню галузь, що змінилося за цей рік? І ну, всі ми зараз в діджитал-світі, чи якось теж змінилася освіта в цьому напрямі? 100% змінилося. Я деякі навіть результати готові вже зараз поділитися з глядачами. Перше питання, якому ми приділяємо увагу, це харчування дитяче. Тому що дитина повинна, крім того, що будуємо нові школи, діти повинні з задоволенням ходити в цю школу. Тобто це повинна бути красива, гарна школа, комфортна, і дитина має там здорово харчуватися. Відповідно, є програма першої леді Олени Зеленської, це здорове харчування. Ми зараз є лідерами нашої області в реалізації цієї програми. Ми ремонтуємо повністю в школах харчоблоки. І це вже більше як 40 ми зробили, да, цих харчоблоків. Ми поставляємо туди відповідне обладнання і кухонне, і для цього, для харчування передбачене. Тому це, скажімо, це одна з програм. Інше питання – це те, що ми займаємося будівництвом спортивних майданчиків, стадіонів біля шкіл. Власне, те, що я сказав, це саме будівництво цих нових шкіл, тобто цілий ряд питань. Освіта, я тут ще окремо хочу зазначити, що для області є дуже гострим питанням через нехватку відповідного місця. Якщо ми розуміємо, це проблема кожного пристоличного регіону, тому що люди часто проживають в передмісті столиці, а їздять на працювати в столицю. Ну, відповідно, користуються всією інфраструктурою передмістя, тобто, в тому числі і школами. Тому в нас ми лідери, перше місце займаємо в Україні по відкриттю нових місць в школах. Це і ті школи, які ми будуємо як область, це ті школи, які будують відповідної громади, і також це і приватні школи. Тому що ми також спрощена в нас процедура, і можна, скажімо так, маючи відповідні всі умови, побудувавши приватну школу і взявши відповідних педагогів, якщо це відповідає повністю стандарту, в нас дуже оперативно можна отримати ліцензію на цю школу, на освітню діяльність. Угу. І тому, скажімо так, проблема дійсно в нас з мешканцями, які постійно, скажімо так, якщо ми там на діаграму дивимося, потреба росте, але забезпеченість навіть обганяє. Ми швидше відкриваємо нові місця для дітей, чим є навіть в цьому росте потреба. Трішки опереджаємо. Так. Це позитивно звучить. Знаєте, ще є декілька запитань. Хочеться поговорити про спортивні досягнення саме регіону. Які здобутки, чим дивували цього року? Ну, саме ключове те, якщо ми не хочемо, щоб наші люди йшли в лікарні, якщо ми хочемо, скажімо так, щоб люди були здоровими, потрібно для цього також створювати і спортивну інфраструктуру. Тому тільки там в минулому році ми робили 69 спортивних об'єктів. В цьому році ми по кількості дещо менше, але ми більше брали якістю. У нас дуже знаковий об'єкт для області – це спортивний комплекс Академії спорту в місті Буча, яку ми відкрили.
в цьому році. Також ми в цьому році завершуємо фізкультурно-оздоровчий комплекс в місті Миронівка. Це дуже масштабні такі об'єкти. Це тільки не рахуючи тих же самих стадіонів, які я, про які я сказав уже перед тим. Це не рахуючи 68 активних парків, які ми побудували. Це тільки те, що зробила область спільно разом з громадами. Тому головне – створити інфраструктуру. Далі результати, я впевнений, що не дадуть про себе чекати довго. І ми з вами знаємо про те, що у нас дуже хороші результати показали на сьогодні. В цьому році у нас є 3 медалі в Паралімпійських іграх. Так. Да, тому у нас, і відповідно, є цілий ряд на всіх міжнародних, всеукраїнських змаганнях. Область дійсно точно Київщина спортивна. Скажіть, будь ласка, якщо ми вже так з вами трішки змогли підбити підсумки цього року, не будемо заглядати в майбутнє, будемо поступово до нього йти, чи можете ви ще щось побажати нашим телеглядачам, телеглядачам Київщини? Завжди щось бажати дуже відповідально. Ну, я хочу побажати телеглядачам дивитися з впевненістю у своє майбутнє, більше відчувати і бути щасливими в своєму житті. Це те, чого українцям часто дуже не вистачає – відчувати себе щасливими. Коли людина сама для себе, як кажуть, бачить красиву дорогу, бачить красивий об'єкт, бачить красиву природу, вона повинна себе переконувати в тому, дійсно, скажімо, що вона є щасливою. Це, тому що це і потрібно самій людині, власне, для здоров'я і для радості від життя. Ну і, звичайно, з усіма цими викликами, які в нас є, це хочу побажати дійсно здоров'я людям. Міцного здоров'я, щоб їх в лікарні, навіть незважаючи на те, що ми їх оновлюємо, щоб їм не приходилось ходити в ці лікарні. Ми вам дякуємо за ці побажання, за те, що знайшли час відповісти на запитання, які цікавлять українців. І сподіваємося, в наступному році будемо ще більше дивувати наших телеглядачів. Дякую. Дякую. Всього найкращого. З наступаючим Новим роком. І вас. З усіма святами. Дякую. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Василь Володін, голова Київської обласної державної адміністрації. А ви не шукайте правди на інших телеканалах. Правда завжди тут.